не знаємо, що сталося, але це поширюється по всій країні. Це вже близько, це вже не за горами, друзі! Нове життя на нас чекає! Що він сказав? Ми мусимо піти туди! Від творців тарифу 5 копійок. Новий покращений тариф 5+0. 0 на номери Діджуз та 5 копійок на інших операторів. Без обов'язкових поповнень.